Карантин у Львові дещо послабили, кафе і ресторани відкрили літні тераси, а львів'яни полегшено видихнули. Адже тепер, як би то не звучало, люди нарешті мають куди сходити в туалет у центрі міста. Ситуація доволі комічна і сумна водночас, адже ще зо 5 років тому у Львові працювало близько 20 громадських вбиралень. І це на 700 тисяч населення і 3 мільйони туристів. Нині ж ми натрапили лише на 2 відчинені туалети – на площі Соборній і на площі Двірцевій біля залізничного вокзалу. Наш оператор заходить в чоловічий туалет на Соборній. Каже, там ніби в печері. Темно, сиро і смердить. Зокрема, й сигаретами, бо деякі відвідувачі там курять. Умови, м'яко кажучи, не найкращі. А коштує таке задоволення небагато, не мало – 3 гривні. Люди, які були у цих вбиральнях, навіть не хочуть нічого коментувати. Навіть нема слів, чесно. А ось це громадська вбиральня на площі Двірцевій. За користування туалетом потрібно заплатити 5 гривень. Тут нас зустрічає привітна пані Марія. Одразу показує, як все охайно і чистенько. Вона постійно стежить, щоб тут був порядок, систематично все миє, прибирає і дезінфікує. Тут є антисептик, мило, рушнички для рук, одноразові сидіння для унітазу і, звісно, туалетний папір в кожній кабінці. Нібито й звична річ, але порівнюючи з попередньою вбиральнею, тут ти відчуваєш себе людиною. Ну, раніше був туалет неважний. Люди жалілися на умови, жалілися, що брудно. Та не брудно фактично не було, але умови були не такі. Зараз після ремонту зробили гарний ремонт, ми прибираємо часто, не чекаємо ні на що, тільки клієнт зайшов, ми під клієнта зразу акуратненько приберемо і в нас чистенько, гарно, люди хвалять. Все чистенько, дуже добре. Більше робочих громадських туалетів ми не знайшли. На площі Франка, біля пам'ятника Шевченкові, на вулиці Князя Романа, біля Лялькового театру, в парку Франка чи навіть на площі Ринок у ратуші. Всюди зачинено. А біля цирку, де раніше була вбиральня, нині розташоване кафе. Та це й не дивно, оскільки частина львівських громадських туалетів орендовані або ж передані в приватні руки, серед яких і цей на Городоцькій. І хоча львів'яни уже звикли, що міські туалети зачинені і їм треба проситися в кафе чи ресторани, та не всім це комфортно. Багатьом узагалі соромно. Це дуже незручно, тому що люди все-таки тут гуляють. Ми туристи, ми не львів'яни, але це проблемно. Особливо зараз, коли зачинені кав'ярні, зачинені ресторани. Трошки проблематично. Є таке правило, я думаю, його треба запровадити у Львові обов'язково, що будь-який громадянин в будь-який час може зайти в будь-яке кафе, просто запитати, де туалет. Він не має питати, чи я можу, чи не можу. Це має бути на рівні законодавства. Тобто я заходжу в будь-яке кафе чи ресторан найдорожче. Я, наприклад, завжди вибираю найдорожчий готель. Знаєте чому? Там дуже гарні туалети. Нагадаємо, що ухвала міськради про те, що людина може безкоштовно чи за окрему плату скористатися вбиральнею у будь-якому закладі громадського харчування та у державних установах, діє з 2010 року. Я працюю в ресторані, то люди до нас заходять, ну, в день, може, разів 15. Типу, ну, весь час так. А і, ну, дуже незручно, що немає взагалі ніяких туалетів. Досить часто. Ну, кожного дня точно є по пару разів. І ви без проблем пускаєте? Ну, так, звичайно, але лише в масці, бо зараз такі умови. В нас також прибиральниця дезінфікує все. За часи роботи моєї в ресторанах було дуже багато підозрілих людей. Крали смітники, крали ервіки, крали йоршики, все крали. Крали, з аптечок діставали все, що можна. Тому ми дуже пильнуємо за цим. Звісно, ми мусимо людину пустити, але ми так само переживаємо і перевіряємо це все. Ми ж вирішили запитатися, скільки готові платити львів'яни за користування громадськими вбиральнями з гідними умовами. Десь гривень 10 нормально все-таки. Я думаю, не менше 10 гривень. Це навіть гривень 10. Як бачимо, для багатьох людей ціна не проблема, тільки було б куди піти в туалет. А тим часом знайти безкоштовні вбиральні нині можна у 18 міських парках. Там ЛКП «Зелений Львів» встановило 30 біотуалетів, 5 з яких інклюзивні. Директор комунального підприємства розповідає, обслуговування однієї кабінки обходиться орієнтовно у 650 гривень на місяць. Прибирають біотуалети згідно з затвердженим графіком. Якщо це є центральні парки, парки пам'ятки слово паркового мистецтва, де є великий транзит мешканців, прибирання проводиться трьохразово в тиждень. Тобто це є понеділок, середа, п'ятниця, де є менший транзит людей, де є менше навантаження, прибирання проводиться 2 рази в тиждень, це є п'ятниця, понеділок.
Зелений Львів встановлює і обслуговує ці кабінки за власні кошти, які заробляє підприємство. Місто на це грошей не виділяє. Так само, як і на ремонт чи обслуговування стаціонарних громадських вбиралень. Не можуть у міськраді і знайти відповідальну особу, яка б роз'яснила нам, чому склалася така плачевна ситуація із туалетами. Чи має міська влада план з відновлення вбиралень? Також невідомо. Нам лише кажуть, що посадовці над цим працюють. А поки люди бідкаються, а влада розводить руками, львів'янам і туристам залишається лише шукати найближчі біотуалети в парках або ж проситися до вбиральні у закладах харчування. Богдана Струк, Юрій Яворський, Мирослав Пархомик. Правда тут, Львів.